Переді мною стрічка новин сайту спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ось новина про суддю з Одеси, якого спіймали на хабарі. А ось про хабарника серед колишнього керівництва Держлісагентства. Депутат з Рівненщини теж не отримався та погорів на неправомірні вигоди. Якщо порахувати, скільки загалом намагалися покласти в кишеню головні герої цих та багатьох інших історій, новини про яких опубліковані на сайті, лише за червень вийде майже 300 мільйонів гривень. Ось свіжий випадок. Національне антикорупційне бюро і САП викрили та повідомили про підозру голові Тернопільської обласної ради та двом заступникам голови Тернопільської ОБА. Чиновники вимагали хабар у бізнесмена за підписання актів виконаних будівельних робіт. Ціна питання – майже 2 мільйони гривень. Кажи ціна питання. Туди 50, йому 50 сюди. Половина йому, половина сюди. Корупція, наче іржа, роз'їдає нашу країну зсередини, а ще блокує шлях уперед. Ось красномовна цифра – 33 бали зі 100 можливих. Це індекс сприйняття корупції в Україні. Його щороку розраховує організація Transparency International. Україна нині на 116-му місці серед 180 країн. Стільки ж балів, як і ми, мають Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор та Філіппіни. Утім, і це прогрес для нас – наголошують дослідники. Це найвищий показник нашої країни за останні 10 років. Звісно, у нас могли би бути кращі результати, як для країни, яка за ці 10 років оголошувала боротьбу з корупцією однією з пріоритетних цілей. Однак, тим не менш, плюс 8 балів за 10 років, якщо порівнювати з режимом Януковича, коли ми мали 25 балів у 2013 році. Боротьба з корупцією – одна з 7 умов прийняття України до Євросоюзу. Їх оголосили нам торік як країні-кандидату на членство в ЄС. Утім, донині цей пункт ми не виконали. Кількість гучних скандалів, пов'язаних із наживою посадовців, навіть під час повномасштабної війни – просто шалена. Історія очільника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова. Журналісти-розслідувачі заявляють, уже після повномасштабного вторгнення його родина придбала нерухомість на іспанському узбережжі і машини на мільйони доларів. І це явно не покупки на офіційну зарплату військового чиновника. З воєнкомом там інша історія. Його ж не покарали, його звільнили. А чому його не можна покарати? Бо декларації немає. Я їм нагадаю, що депутати народу на початку війни дозволили собі хорошим, ну і всім іншим посадовцям, не подавати декларації. І саме це є однією з найбільших вимог Європейського Союзу до нас в частині боротьби з корупцією. Верніть декларації. Прозорість статків українських посадовців – це вимоги Міжнародного валютного фонду та Євросоюзу, без виконання яких подальші перемовини про вступ України до ЄС неможливі, наголошують єврокомісари. Україні необхідно створити надійну історію судових переслідувань і вироків, а також забезпечити стійку боротьбу з корупцією. Для цього Україна має вжити подальших системних заходів, зокрема відновити систему електронного декларування майна та реалізувати прийняту державну антикорупційну програму. Зараз допрацьовуються усі спірні моменти, і я думаю, що це питання буде вирішено протягом наступних декількох місяців. Восени, думаю, точно ми це питання закриємо, і, скоріше за все, будуть подані декларації одразу за кілька років. Це мається на увазі і за 21-й, і за 22-й. Творити власну антикорупційну історію керівництво країни пропонує, зокрема, викриваючи хабарників серед служителів Феміди. Рада національної безпеки та оборони України запропонувала посилити відповідальність суддів та інших працівників органів судової влади за злочини в сфері правосуддя і корупції. Пропонуємо зробити більш жорсткими і правила перевірки доброчесності суддів, зокрема з використанням детектору брехні, поліграфу. В Україні триває війна, але це не привід, далі цитата, знижувати планку задля вступу України до ЄС. Це слова глави МЗС Данії. Інакше кажучи, ідучи у контрнаступ на воєнному фронті, ми маємо посилити наступ і на фронті антикорупційному.
Подолання корупції – це процес. Не можна за одну ніч з корумпованої країни перетворитися на бездоганну, прозору і некорумповану країну. І Україна на середині цього шляху, а може й пройшла вже більше половини в потрібному напрямку. Очевидно, війна – це ускладнюючий фактор до певного рівня. Але зрештою, якщо глянути на все, чого Україна досягнула, це все позитивний тренд. Заснування таких організацій, як НАБУ, це дуже важливо. І з цією роботою українці впоралися надзвичайно добре. Навіть іноді за надзвичайно складних обставин, бо дехто в Україні любить корупцію. Але цих людей стає дедалі менше, але до корупції легко звикнути, бо вона дає вигоду. Тож НАБУ та інші організації борються з цим і досягають успіху. Уже наприкінці року Україна здаватиме своєрідний іспит, чи вдалося виконати антикорупційні вимоги Євросоюзу. Приблизно тоді ж буде перераховано індекс сприйняття корупції в Україні. Зараз середній показник серед країн ЄС – 64, і це майже вдвічі більше, ніж має Україна нині. Ніна Коломієць, Ірина Іванова, Володимир Самченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».